Державними нагородами та званням Героя України Володимир Зеленський нагородив воїнів, які стали на захист нашої держави і українського життя. І під час цієї війни визначають долю України. Золоті зірки отримали рідні та близькі героїв, нагороджених посмертно. Їхню пам'ять учасники церемонії вшанували хвилиною мовчання. В рамках церемонії президент вручив нагороду героя генералу Валерію Залужному за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також за самовіддане служіння українському народові. Звання героя отримав також начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Звертаючись до присутніх родин, президент наголосив, що Україна вже змогла зупинити Росію, далі має пройти увесь цей шлях саме так, як потрібно, щоб досягти усіх українських цілей. Сьогодні у Білій залі Героїв України ми, як і завжди, відзначаємо найкращих наших українців, найкращих наших воїнів. Воїнів з різних елементів Сил оборони і безпеки України, кожен з яких назавжди в історії нашої незалежності, в історії нашого народу.